Отже, після першого знайомства з європейськими чиновниками в Брюсселі президент Зеленський розпочав серію офіційних візитів до Європи. Спочатку до Франції, а сьогодні до Німеччини. Головна зустріч в Берліні з канцлером Ангелою Меркель. Президент переконаний, що збереження антиросійських санкцій – єдиний безкровний шлях відновлення миру на континенті. Тому закликав європейців зберегти обмеження і надалі, подякувавши за підтримку. Меркель невтомно заявляє, що й надалі допомагатиме Україні. До речі, в ході урочистостей пані Меркель стало зле, її почало трусити, можливо, від нестерпної спеки на дворі. Але вже на прес-конференції канцлер запевнила, вона випила 3 склянки води і тепер все гаразд. Розповіла про те, про що спілкувалися з українським президентом. Теми різні. Від розбудови інфраструктури Донбасу, Північного потоку до звільнення українських моряків з російського полону. Особливо зупинились на підготовці переговорів у нормандському форматі. Уже на липень запланували зустріч робочої групи. Говорили про мінський процес, який надає нам можливі рамкові умови, щоб зберігати цілісність і незалежність України. Йшлося про Донецьку і Луганську області. На жаль, прогресу не досягнуто. Тож санкції не скасовуються. Те ж саме щодо Криму. Послаблення санкцій можливе лише тоді, коли Крим повернеться в Україну. Ми не починали цю війну, але ми мріємо і боремося за її завершення щодня. Тих, хто агітує за зняття санкцій, закликаю побувати на Донбасі і пересвідчитися, скільки лиха принесла українським людям ця війна. Подивіться на Крим, який з туристичного краю та природної перлини перетворився на реально військовий табір.